Як авто в'їхало в супермаркет? Хто продавав фальшиві ПЛР-тести? Та чи зміниться рух під час ремонту перехрестя Чорновола під Дубом? Відповіді на ці та інші запитання почуєте за мить, адже в ефірі новини від команди телеканалу «Правда. Тут Львів». Студія Анастасія Литвини. Далі у випуску споміж цього розповімо про таке. Випадковість ціною життя. Подробиці загибелі шестикласника зі Львова. У нашій пам'яті вони назавжди залишаться на 7 років молодшими. У Львові вшанували пам'ять двох героїв Небесної Сотні. Йосип Сталін, Адольф Гітлер та Зигмунд Фройд. У центрі Львова знімають нову кінострічку. Випадковість ціною в життя. На Львівщині 12-річний хлопчик смертельно травмувався під час шкільної екскурсії. Трагедія сталася в селі Кам'янка на водоспаді Національного парку Сколівські Баскиди. Класну керівницю, яка супроводжувала дітей, та вчителя, який намагався врятувати дитину, госпіталізували. Про обставини фатального інциденту почуєте далі в нашому сюжеті. Фатальна екскурсія. На Львівщині нещасний випадок забрав життя 12-річного хлопця. Артем поїхав у шкільну подорож до водоспаду у селі Кам'янка. 44 учні шостих класів у супроводі трьох вчителів та двох батьків вирушили у поїздку. Тоді ніхто не здогадувався, як все обернеться. Десь коло 12-ї години зателефонувала одна з вчителів і каже, що в них стався нещасний випадок. Відомо, що хлопчик хотів зробити селфі поблизу водоспаду. Втім, підійшов надто близько до води. Була швидка течія, він посунувся, послизнулась нога і хлопчик впав у воду. Один з учителів одразу кинувся в воду, аби врятувати дитину. Разом з цим на місце події викликали пожежно-рятувальну службу та швидку медичну допомогу. Рятувальники за допомогою бензопили вивільнили дитину з-під дерева, за яке зачепилися, та мотузками витягнули на берег, де передали медикам. Та, на жаль, медики констатували смерть. Хлопчик був дуже дружелюбний, класний, дружній, разом вирушували всі, і активний був, і приймав активну участь в житті школи. Ну, направду, дуже гарний хлопчина. До слова, класну керівницю, що супроводжувала дітей, госпіталізували із серцевим нападом. Вчителя, який намагався врятувати дитину від переохолодження, теж забрали до медичного закладу. Тим часом точні обставини загибелі школяра з'ясовують правоохоронці. Слідчі відкрили кримінальне провадження. За фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, яка спричинила смерть неповнолітнього, триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 5 років. Додамо, що управління освіти Львівської міськради планує створити комісію для розслідування фактів подібних трагедій. Ірина Ткачук, «Правда. Тут. Львів». Квапився на закупи. Нетверезий водій в'їхав в будівлю супермаркету в Давидові. З інформацією поліції, 31-річний місцевий не впорався з керуванням транспортним засобом, перебуваючи в нетверезому стані. Кермувальник мав ознаки алкогольного сп'яніння та відмовився від медосвідчення. Внаслідок інциденту з людей ніхто не постраждав. Правоохоронці склали 2 адміністративні протоколи за порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до пошкодження транспортного засобу та іншого майна, а також за керування у стані алкогольного сп'яніння. Гарантовано негативні ПЛР-тести. Одна з львівських фірм масово підробляла аналізи на COVID-19. Ділки фальсифікували результати досліджень. QR-коди, бланки та початки діючих установ, які виконують лабораторні дослідження. Одна така довідка коштувала від 600 до 800 гривень. За місяць вони видавали по 200 негативних ПЛР-тестів, які львів'яни використовували для швидкого і безперешкодного перетину кордону, а також для ухилення від обов'язкової 14-денної самоізоляції після в'їзду в Україну. За оперативною інформацією, схему налагодили фактично з початком пандемії у 2020 році. В межах кримінального провадження тривають слідчі дії. Організатору ПЛР-бізнесу загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі. 3 мільйони розтрат на закупівлі масок. Одного з керівників «Львіввугілля» підозрюють у службовій недбалості. Як встановили правоохоронці, 67-річний житель Червонограда торік у квітні уклав договір з підприємством-постачальником на закупівлю фільтрувальних масок для потреб працівників в межах заходів з протидії пандемії COVID-19. Проте, користуючись службовим становищем, посадовець уклав додаткові угоди на придбання за завищеною ціною. Таким чином розтратив 3 мільйони 200 тисяч гривень держкоштів.
коштів. Слідчі повідомили посадовці про підозру, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. У нашій пам'яті вони не завжди залишаться на 7 років молодшими. У Львові вшанували пам'ять двох героїв Небесної Сотні. Обидва могли б святкувати цього тижня свої уродини, однак їхнє життя трагічно обірвалось під час буремних подій Революції Гідності. Удова Андрія Дигдаловича Наталія згадує про його уродини із особливим трепетом. Каже, цього дня він завжди прокидався раніше за неї, щоби пригостити сніданком. Сьогодні Андрієві Дигдаловичу могло би виповнитися 48. Він в той день якомога більше показував своєї уваги, якомога більше своєї опіки для мене, для дітей. І в цей день він старався багатьох пригостити, в нього було таке частування, він сам дуже непогано готовив. І зазвичай він готовив святковий стіл і всіх пригощав. Снайперська куля наздогнала Андрія у лютому 2014 року під час заворушень на Інститутській. Наталія розповідає, щоразу в день народження коханого відчуває, що він поруч із нею. Сьогодні він також прийшов до мене. Сьогодні зранку він мені приснився. Він прийшов до мене додому, до мене в кімнату. І я знаю, що він сьогодні з нами, як ніколи. А це Наталія Коцюба. Серце її чоловіка Віталія також перестало битися на Євромайдані. Цієї неділі він би мав святкувати свої 39-ті уродини, як і завжди, у колі найрідніших. Це перші дні літа, ми завжди їхали на природу, тому що погода дозволяла в такий момент. І в крузі сім'ї ми завжди відмічали його день народження. Мати Віталія, пані Софія, ледве стримує сльози. Усе пригадує його останні слова, коли він уже помирав. Останні слова його були: «Бідіть, не відступайте». І були слова «Останні слава Україні». Традиція вшановувати пам'ять героїв Небесної Сотні у дні їх уродин зародилась саме на Львівщині у межах проекту «Жива пам'ять». У нас на Львівщині серед Небесної Сотні є 20 представників Львівщини. Це є представники різних куточків Львівщини, починаючи від гірського краю, закінчуючи і вже теренами Рівненщини. Душе тіло ми положим за нашу свободу. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомик, «Правда тут», Львів. Контрабанда під виглядом гуманітарки. Один з благодійних фондів України ввозив товар з-за кордону від неіснуючої німецької компанії-донора. Як інформує Галицька митниця, у пункт пропуску в Шегині медика в'їхав транспортний засіб. За поданими товаросупровідними документами на адресу благодійної організації в Рівне переміщували 10 тонн товару гуманітарну допомогу. Під час митного огляду переміщуваного вантажу замість частини зазначеного краму виявили понад тонну незаявленого. А саме нові іграшки, сонцезахисні окуляри, мобільні аксесуари, електроприлади та одяг. В подальшому фахівці скерували запит до митних органів Німеччини. В відповіді зазначено, що згідно з наявними базами даних, вказаної компанії донора за такою адресою не існує. За цим фактом склали протокол про порушення митних правил. Весь товар вилучила, справу скерують до суду. Афера на мільйони. СБУ затримала посадовця великої компанії при отриманні хабара. Чоловіка спіймали на гарячому і тепер йому загрожують до 7 років позбавлення волі. Деталі дивіться в наступному сюжеті. З хабарем у мільйон гривень затримали керівника Новояврівських електромереж. Це одна із філій НАК «Нафтогаз України». На сьогодні саме вона забезпечує теплопостачанням, а також електропостачанням міста Новояворівськ та Новий Розділ. Відтак, за короленьку суму посадовець буцімто обіцяв посприяти місцевій будівельній фірмі у під'єднанні багатоповерхівки до електромереж, кажуть у Службі безпеки України. Керівник даної філії організував протиправну схему отримання неправомірної вигоди. Даного чоловіка було затримано в його кабінеті під час отримання неправомірної вигоди в розмірі 1 мільйон гривень та затримано відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також йому буде повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 прим. 3 і санкція статті передбачає позбавлення волі до 7 років. Саме ця частина статті вказує на вчинення злочину повторно або за попередньою змовою групою осіб чи поєднання з вимаганням неправомірної вигоди. Репутація управлінської компанії не найкраща. Вони майже зірвали минулий опалювальний сезон, а в 2019 році навіть було відкрито кримінальне провадження.
В ухвалі суду зазначено, що слідчі мають підстави для додаткового вилучення всіх фінансових документів компанії з метою перевірки підозри щодо розробки та втілення злочинної схеми заволодіння майном. Насправді, ці, хто прийшли, вони нічим не краще від попередників. Замінили шило на мило. Прийшов оце «Нафтогаз Тепло», який так само не може здійснювати управління цими двома стратегічними підприємствами. На сьогоднішній час є рішення суду, який визнає проведений конкурс незаконним. Андрій Гнатуш каже, підприємство показує себе лише з негативної сторони. Занедбані підприємства та лишень пошук власної вигоди і жодних інвестицій або розвитку. Та це їхня продумана схема, додає чоловік та пояснює. Після вироку Солом'янського суду частину майна передали АРМА, тогочасні очільники якої провели сумнівний конкурс під кишенькову компанію. Та коли зрозуміли, що той управитель доведе два міста до катастрофи, то поза конкурсом призначили управителем дочірню компанію. Схема проста. Прокладка. Фірма, яка здійснює управління цими активами, яка не здійснює оплату за спожитий газ. Кошти вона викачує, як тільки може, тому що люди в нас добросовісні, люди у нас сплачують за комунальні послуги. «Нафтогаз» отримує оці збитки, він показує, що компанія не розраховується, в опалювальний сезон не можна призупинити поставку газу, щоб міста не замерзли. Відповідно, після чого формується оцей борг. Після цього об'єкт виставляють на торгах, і сама компанія буцімто погоджується прийняти все за борги перед собою і додати одну копійку зверху, розповідає Андрій Гнатуш. У компанії ж ситуацію, яка склалася в Новояврівську, коментують лаконічно. Керівництво співпрацює зі слідством, та й працівника прийняли на роботу зовсім нещодавно. На сьогоднішній день ми оперуємо лише даними, які нам надали правоохоронці. Хотів би зазначити, що посадова особа, про яку йде мова, була прийнята на роботу нещодавно, 8 квітня 2021 року. Та все ж експерт певен, управляюча компанія байдуже до проблем двох міст, адже взимку 2020-2021 року було чимало поривів, які ніхто й не намагається усунути. Тож, що очікуватиме простих споживачів уже цієї осені – загадка. Для них не свята нічого. В них Бог долар, вони сидять в Києві в теплих кабінетах. Їм все одно, що понад 70 тисяч людей можуть опинитися в ситуації, коли в холод залишаться без тепла. А беручи хабарі понад мільйон – це приклад того, як воно відбувається в країні. Тут ти показуєш, що ти збитковий і що необхідно піднімати тарифи, а лівою рукою ти грабуєш бізнес, грабуєш звичайного мешканця України. Наразі ж за фактом отримання хабара тривають слідчі дії. Правоохоронці перевіряють можливу причетність інших осіб до корупційної схеми. У Гумовцях та ледь не човном. У вчорашній ранок для мешканців одного з львівських будинків став справжньою несподіванкою та водночас ледь не катастрофою. Підвалі бомбосховища своєї домівки вони виявили потоп та ледь не цілий водоспад. Докладніше розкажуть мої колеги. Будинок на вулиці Антоновича 115В з першого оку впадає затишне подвір'я, аж раптом така несподіванка. Тоді, як іще учора, тут була справжня підземна полтва. Ксенія, мешканка цього будинку, каже, викликала працівників водоканалу для того, аби ті замінили заглушку, яка протікала уже тривалий час. Саме тоді, спустившись у підвал, виявила порив. А водоканал, коли прийшов оглядати, то захотіли подивитися чисто випадково в бомбосховище, куди заходять труби. Зайшли, а там величезний потік води і почали заповнюватися підвали. Однак ліквідувати чи бодай зупинити порив води їм не вдалося, адже кран, який начебто повинен припинити подачу життєдайної, не робочий. Тече прямо зі стіни, там немає навіть виходу труби чи якоїсь заглушки, нічого. Тобто це є просто вихід труби, з якої текла вчора вода. Єдине, що вигадали майстри – забити отвір дерев'яним кілком. Воно просто тече, але оскільки забивали його під тиском і воно досі знаходиться під тиском, тому що кран не перекритий, то питання залишається відкритим, коли його зірве знову. В підвалах стоїть вода, причому стоїть вона в приміщенні, де знаходиться електрощитова на будинок. В ЛКП після звернення на гарячу лінію міста відреагували. Щоправда, наразі лише викачали левову частку води з підвальних приміщень.
Керівники пояснюють, труби, звідки хлинула джерельна, свого часу забезпечували централізоване опалення. Тепер ж, коли майже усі мешканці перейшли на індивідуальне, вони стоять без діла. Ну, фактично, зараз, станом на сьогодні, вирвало неіснуючу відку постачання холодної води. Щоб перекрити, необхідно на фасадної сторони перекрити засувку. На даний час вона не працююча. Хотіли представники водоканалу перекрити її, не змогли. Комунальник запевняє, спільними зусиллями з Львівводоканалом от-от візьмуться до ліквідації проблеми. Ми, відповідно, своєї сторони замінимо будинкову нашу засувку. Там є теж заглушений старий лічильник. Він вже не діючий. Я не знаю, скільки років він не діючий. Поставимо новий лічильник і нову нашу будинкову засувку. А ми ж у свою чергу неодмінно стежитимемо, чи справді комунальникам вдасться виправити ситуацію. Марічка Драбич, Юрій Ворський, «Правда тут, Львів». Перехрестя Чорновола під дубом збираються реконструювати, як повідомляє мерія, посилаючись на слова працівників Галицької райадміністрації. Ця ділянка є доволі складною для руху транспорту. Видимість тут обмежена, а пропускна можливість тротуару є низькою, і через це тут вже було кілька випадків трагічних ДТП. Тому чиновники вирішили випрямити траєкторію руху транспорту шляхом посунення тротуару та розширення проїжджої частини. Реконструкцію планують розпочати 10 червня. Зміну русі не передбачається. Операція «Пішохід». Понад 100 постанов всього за 2 доби винесли патрульні на львів'ян. Щодня, починаючи з 1 червня, у Львові заступає 6 додаткових піших екіпажів, які стежать за дотриманням ПДР пішоходами. Локації постійно змінюються. Як зазначили прес-службі, патрульним поліції лише за 1-2 доби на пішоходів-порушників винесли 110 постанов. За це передбачено штраф у розмірі 255 гривень. Загалом за 5 місяців цього року полісмени винесли 1492 такі постанови. Йосип Сталін, Адольф Гітлер та Зигмунд Фройд у центрі Львова. Культурна столиця продовжує бути осередком для нових кінострічок. Інтелектуальну комедію «Віденська кава» за мотивом п'єси Дмитра Корчинського знімають в одній із міських кав'ярень. У стрічці гратимуть актори трупи, які понад 2 роки демонстрували віденську каву на театральних сценах. Коли вийде в прокат фільм та чим дивуватимуть глядачів, дізнавались наші журналісти. Віденська кава у Львові. Днями у місті розпочалися зйомки стрічки, у якій фігурують 4 історичні постаті – Сталін, Гітлер, Фройд та Троцький. У центрі подій герої фільму збираються в одній кав'ярні та б'ються за серце кельнерки з Галичини. Всі вони на той час були нікому не відомі. Це 1913 рік, Різдво, точніше, вже переходить в 14-й. І той самий Гітлер, він художник. Сталін – барига такий собі. Троцький вже більш-менш сформована особистість. Зігмунд вже на той час був досить відомою постаттю і багатим. Тому така цікава історія буде. Це можна сказати, от формування цих постатей, яких ми зараз знаємо. Більш як 2 роки актори фільму мандрували країною з одноіменною виставою. Локація для зйомок, як і сама ідея створення стрічки за мотивами п'єси Дмитра Корчинського, спала на думку продюсеру випадково. Аби передати атмосферу 20-го століття, декораціями займалися львівські художники. Львів – це таке європейське містечко туристичне. Воно схоже на практично усі хороші такі туристичні міста Європи. Конкретно ця кав'ярня, вона підійшла нам по антуражу дуже сильно, навіть в такому австрійському стилі. Роль кельнерки Христини, у яку закохалися аж 4 головних героїв, зіграє акторка Лідія Семисюк. Вона з ними знаходиться в певному конфлікті. Так, кожен із них намагається на неї натиснути, але вона лишається собою. Це як символ України, яка незламно йде до цілі. Як каже моя героїня, що я спробую дійти додому самостійно, коли її просять провести Троцький і Йосип. Особистість Сталіна, яку ще мало хто знає, гратиме Віталій Чорний. Людина, яка визначатиме долю України, і, на превеликий жаль, дуже багато лиха принесе цій країні. Але вона ще про це не знає, тому що поки що це просто семінарист-недобочка, революціонер, який любить грабувати банки,
романтик. Він протягом вистави весь час спостерігає вікно за банком навпроти і мріє його пограбувати. Це його, в принципі, найвища мрія. А Зигмунд Фройд у стрічці буде радше негативним персонажем, який відкриватиме таємниці душі інших героїв. Дістає якісь фіксації, які утворилися ще в ранньому дитинстві, ковиряє в них, ну і тому його тут не дуже люблять. У фільмі можна погратися з інтонаціями, тобто робити щось тонше, тобто великі крупні плани, можна щось очима поробити. Що не бачить глядач у залі, то він побачить на екрані. Додамо, що прем'єру фільму планують показати у всіх містах України вже до кінця цього року. Ірина Ткачук, Максим Ощіпко, «Правда тут», Львів. Таким бачили цей день наші журналісти. Більше новин дізнаєтесь на сайті правдатутньюз.ком. Та ви не примикайте, адже попереду в ефірі нашого телеканалу багато важливої цікавої інформації.